Вітаю! Час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька і про події понеділка від наших журналістів далі у випуску. Залишається в мерському кріслі. За попередніми результатами другого туру виборів міського голови Дніпра перемагає Борис Філатов. Підманули, підвели. Дніпряни, які голосували у другому турі за потрібного кандидата, гроші не отримали. Сучасна реанімація, інтенсивна терапія та нове медичне обладнання. У Кам'янському капітально ремонтують приймальне відділення 9-ї лікарні. 25 листопада у Дніпрі перевірять систему повіщення. Сирена пролунає о 13:55. Запорожці рулять. У Дніпрі 60-й день народження ЗАЗу відсвяткували авторетропробігом. І про це та інше більш детально. Він залишається. За попередніми результатами другого туру виборів міського голови Дніпра з великим відривом перемагає чинний очільник міста Борис Філатов. За даними Дніпровської ТВК, за нього віддали голоси майже 81% дніпрян, за лідера громадської сили Загіда Краснова – майже 19%. Міський тервиборчком тим часом продовжує підраховувати голоси. На 17-ту годину прийняли протоколи від 5 з 8 районних ТВК. Хочу виразити слова благодарності жителям нашого прекрасного міста, моїм збирателям, за те, що вони дали мені такий колосальний мандат довіри на наступну каденцію. І повірте, мої дорогі земляки, я вас не підведу. 22 листопада явка на виборах була рекордно низькою, але вищою, ніж в першому турі виборів міського голови Дніпра. Попередньо десь 25%. Експерти кажуть, цьому значно посприяла пандемія. І хоч 425 виборчих дільниць були забезпечені всім необхідним для карантинного голосування, а транспортники возили городян задарма, ажіотажу на ДВК не спостерігалося. Не було і серйозних порушень, говорять у поліції. Переважна більшість – це фотографування бюлетенів. Думки фахівців далі у матеріалі Юлії Демченко. У Дніпрі до другого туру виборів міського голови готувалися ретельно. На дільниці розвезли тисячі масок та сотні літрів антисептиків. Навіть транспортники за наявності селфі на фоні виборчої дільниці готові були безкоштовно перевозити городян. Утім, попри безпрецедентну підготовку, на дільниці Дніпра прийшли десь 25% виборців. Експерти кажуть, це рекордно низька явка за увесь час проведення виборів в Україні. Загалом 22 листопада ми бачимо, явка в принципі була вищою, ніж 15 листопада в тих містах, які проводився другий тур місцевих виборів. Найбільш активно голосували дніпряни старше 50 років. Найменш ініціативними виявилися городяни віком від 18 до 29 років, кажуть фахівці. Це є тенденційно, що більш старші вікові групи є більш активними в електоральному полі, оскільки відрізняється більше там громадянською відповідальністю, досвідом, активністю соціальною, а молодь менше залучена у цей процес. Відкрилися та зачинилися виборчі дільниці Дніпра вчасно, розповідають правоохоронці. Зокрема, за порядком у день голосування спостерігали понад 1200 поліцейських. В цілому по Дніпру до поліції надійшло більш як 220 звернень про порушення виборчого законодавства. В результатах розгляду матеріалів слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за 5 фактами та склали 6 адміністративних протоколів. По кримінальним провадженням. Два кримінальних провадження були порушені за статтями 158 прим. 3, частина 3 та частина 1. Це, нагадаю, фальсифікація, підроблення, викрадення, пошкодження або знищення виборчої документації. Під час другого туру виборів міського голови, так само як і після першого, була незначна частка зіпсованих бюлетенів, кажуть експерти. А ще ці місцеві вибори запам'ятаються поганою підготовкою членів дільничних виборчих комісій. Фактично люди не відрізняли, хто такий член комісії, хто такий спостерігач, хто такий журналіст, хто такий кандидат або представники кандидата, довірені особи і тому подібне. Утім, зафіксовані незначні порушення суттєво не вплинуть на підрахунок голосів, відзначають експерти. Остаточні результати другого туру виборів міського голови Дніпра мають офіційно оприлюднити протягом тижня. Юлія Демченко, Василь Самовар, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Грошей не дали. Дніпрянам, які голосували у другому турі мерських виборів за потрібного кандидата, не перерахували обіцяні 1500 гривень. Напередодні виборів, нагадаємо, людей масово додавали в пабліки під заробіток на виборах. У них адміністратори пропонували продати свій голос за одного з кандидатів на посаду мера. Для цього просили поставити хрестик напроти певного прізвища в бюлетені, сфотографувати його і надіслати у чат. Люди так і робили, втім, як виявилося, задарма. Ользі, як і десяткам тисяч дніпрян, у чаті запропонували продати свій голос за одного із претендентів на посаду очільника Дніпра. Дівчина погодилася, проголосувала за потрібного кандидата, сфотографувала бюлетень і надіслала адміністратору. Обіцяні за це 1500 чекає й досі. Вони обіцяли, що гроші прийшли до 8 вечора, якоби у них 5 тисяч чоловік, дуже велика загрузка, і вони не встигають переводити гроші. Ну, от часи тікали, вже було 8 вечора, гроші ніхто не прислав. І от уже утро следующего дня деньги так і не прийшли. Відтак, каже Ольга, учасникам дніпровського чату, а їх майже сотня, залишалося лише скаржитися один одному, що їх обдурили. У день виборів 22 листопада деяких дніпрян, які намагалися сфотографувати бюлетень, уже допитали правоохоронці. За даними поліціянта Романа Дороша, із 220 заяв про порушення на виборах, 173 – саме на фотографів бюлетенів. Різні версії, різні причини, хто називає побутові причини, хто називає особисту необачність, власний інтерес, там, ну, різні варіанти, але ми всі їхні версії перевіряємо. Один з таких фактів у нас підтверджений – є реєстрація 160-та. Стаття Кримінального кодексу України. За підкуп і за продаж голосу можна відсидіти 2 роки. Втім, дніпряни йшли на такий ризик, бо зубожіли, говорить соціологиня Надія Міхно. Це досить загрозлива тенденція, тому що тут упор робився на досить скрутні економічні становища певних соціальних категорій. Так? Тобто, для яких ці суми, які озвучились, 1500 гривень, є досить вагомими, оскільки зараз наразі ми бачимо там і певний вплив і коронакризи, і економічної кризи, і велика кількість безробіття зростає. Однак збагатитися дніпрянам не вдалося. Грошей на своїх картках фотографи бюлетенів так і не побачили. А от відповідати перед законом деяким з них таки доведеться. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Новий склад Дніпропетровської обласної ради збереться на першу сесію на початку грудня. Наразі обласна виборча комісія завершує реєстрацію новообраних депутатів. На першому пленарному засіданні оголосять новий склад регіонального парламенту, оберуть очільника облради та його заступників. За результатами місцевих виборів подолали 5-відсотковий бар'єр і пройшли до обласної ради 7 політичних сил. «Слуга народу», ОПЗЖ, «Пропозиція», «Блок Вілкула», «Українська перспектива», «Європейська солідарність», «Громадська сила» та «Батьківщина». Загалом до обласної ради обрали 120 депутатів. Плюс 1093. Стільки нових випадків ковід зареєстрували за останню добу на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. Завантаженість ліжок у госпітальних базах області 45%. 10 пацієнтів з ковід перебувають на апаратах ШВЛ. Загалом, нагадаємо, в Україні виявили майже 11 тисяч нових хворих. Крім Дніпропетровщини, найскладніша ситуація у столиці – Київській, Житомирській та Запорізькій областях. У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, щотижня зростає кількість заражених та ушпиталених. З початку пандемії, нагадаємо, в країні захворіли понад 365 тисяч українців. За минулий тиждень ми отримали підтверджених випадків COVID-19 цілком по країні рівно 90 тисяч випадків. Це майже на 14 тисяч більше, ніж за позаминулий тиждень, коли було 76 221 випадок відповідно. За минулий тиждень було госпіталізовано 10 597 осіб проти 9653 особи, які були госпіталізовані на позаминулому тижні. Засоби першої необхідності отримала обласна лікарня імені Мечникова. Гуманітарну допомогу надали благодійні фонди Дніпра. У вантажі – маски, халати, шапочки та рукавички. Загалом понад 20 тисяч штук.
У медзакладі кажуть, щодня їхні працівники використовують більш як 3000 штук засобів індивідуального захисту. Їхні запаси треба постійно поповнювати, бо кількість пацієнтів у ковід-центрі невпинно зростає. Зараз тут майже 200 пацієнтів. 18 із них у критичному стані, 5 вже довгий час на апаратах штучної вентиляції легень. Именно сегодня, ровно год, как бы выявлен первый пациент, который заболел ковидом в Китае. Уже за этот период времени только в Днепропетровской области погибло более 500 человек. Цифры ужасающие. Болеют семьями, болеют целыми предприятиями. Мы очень заинтересованы в помощи каждой организации, каждого фонда для того, чтобы спасать наших тяжелых пациентов. Коли отримали штраф, повірили і скептики. Карантин вихідного дня на Дніпропетровщині вже порушили понад 300 закладів. Про це повідомляють в обласному управлінні Держпродспоживслужби. Із 16 листопада її фахівці промоніторили 3300 об'єктів – перукарні, магазини, кафе, ресторани. Лише за останні вихідні представники Держпродспоживслужби склали 203 протоколи. Показник складає, він якби залишається у нас практично незмінним, і на минулих вихідних 10% суб'єктів господарювання реєструються з порушеннями. І цими якби вихідними днями теж ми мали якби такі порушення. Але хочу сказати про те, що якщо суб'єкти господарювання на тих вихідних днях все-таки були скептичні, в НД-районі там басейн працював, то на цьому торгові центри деякі не значні, але ще працювали, то цими вихідними днями ми спостерігали, що в місті все-таки дотримався карантин вихідного дня. Суб'єкти господарювання все-таки зреагували і будемо сподіватися, що це дасть певний якби результат. Людська небайдужість врятувала ще одне життя. У Дніпрі запаси донорської крові пришвидшили одужання 9-річного хлопчика. Малий постраждав 18 листопада у ДТП на житловому масиві «Сокіл». Він потрапив під колеса БМВ на пішохідному переході. У тяжкому стані його ушпиталили до обласної дитячої лікарні. Щоб стабілізувати стан дитини, лікарі ввели хлопчика у штучну кому. У ребенка черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, тупая травма грудной клетки, ушиб обеих легких, разрыв правого легкого и тупая травма брюшной полости. Ребенок уже в ясном сознании, у него ничего не болит. Постепенно уходим от искусственной вентиляции легких, он уже на вспомогательных режимах, узнает родителей, абсолютно контактен. И прогнозы для выздоровления и для жизни благоприятные. Благодаря тому, что наши граждане нашего города постоянно поддерживают нашу больницу и сдают кровь, донорство у нас является почетной обязанностью на данный момент, у нас не возникла острой ситуации, и препараты крови нами были получены моментально с банка крови, и ребенок получил все необходимое для лечения. Медики обласної дитячої лікарні нагадують, у період карантину як ніколи відчувається гострий дефіцит донорської крові, тому закликають всіх небайдужих дніпрян долучитися до акції «Стань донором, врятуй життя дитини». Вона триватиме до 30 листопада. Здати кров можна в обласній станції переливання крові, що на проспекті Богдана Хмельницького. І до інших тем. Реконструюють будівлю та придбають сучасну апаратуру. У Кам'янському капітально ремонтують перший поверх 9-ї міської лікарні. Приймальне відділення відповідатиме європейським стандартам, кажуть у міськраді. Оновлюють медичний заклад державним коштом. Як змінюється 9-та лікарня, бачила і наша Вікторія Вахрушина. Стаціонарна палата на декілька ліжок, сучасна реанімація, інтенсивна терапія та нове медичне обладнання. Таким після капремонту буде приймальне відділення 9-ї лікарні Кам'янського. Медичний персонал з нетерпінням чекає на оновлення. Будівлю не реконструювали з 60-х років минулого століття. Це відділення називається відділення екстреної медичної допомоги. Воно буде оснащено сучасною апаратурою. Перше – ангіограф, который необходим при диагностике инфаркта миокарда. Это
компьютерный томограф, который быстро поставит диагноз нарушения мозгового кровообращения. Здесь будет эндоскопическая стойка, эндоскопическая аппаратура, которая позволит в течение 3 часов поставить диагноз у ургентных больных и решить вопрос о их лечении. Для встановлення деякого медичного обладнання, кажуть підрядники, були необхідні додаткові будівельні роботи. Зокрема, потребували зміцнення фундамент і підлога 9-ї лікарні. Проведено роботи по усиленню, починаючи з підвалу. Дополнительно встановлені жорсткості, ребра. Були удалені плити перекриття між підвалом і першим етажем. Розміщені каркаси, заливається бетон. Ну, як би нове перекриття, абсолютно нове перекриття, відповідаюче требуванням нинішнім. Вот это оборудование, которое нам будет устанавливаться. Дев'яту лікарню ремонтують коштом державного бюджету. Це цільові кошти на оновлення закладів першого та другого рівня надання медичної допомоги. Загалом по Україні зараз реконструюють 400 таких лікарень. У Кам'янському гроші на капремонт отримали 2. У нас в місті визначено 2 лікарні інтенсивного лікування. Першого рівня це у нас буде 9-та міська лікарня номер 9, а другого рівня міська лікарня швидкої медичної допомоги. То там також зараз тривають ремонти по цьому ж проекту. Єдине, там буде менше обладнання, тому що вона лікарня другого рівня. Капітальний ремонт приймального відділення 9-ї лікарні стартував понад 3 місяці тому. Завершити оновлення планують влітку 2021 року. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал відкритий. 2 революції та 2 доленосні періоди для України. На Майдані українці боролися за демократичні цінності та європейські перспективи, вірили у краще майбутнє та не шкодували у боротьбі ані життя, ані здоров'я. 21 листопада в Україні відзначили День гідності та свободи, згадали події 2 революцій – Помаранчевої та Гідності. Спогади майданівців зібрали і наші журналісти. У День гідності та свободи разом із Сергієм Карнозою ми на Європейській площі, де 7 років тому розташовувався Дніпровський майдан. Там небайдужі городяни відстоювали європейські цінності, проливали за них кров. Підходить от прямо на це місце, підходить чиновник з міськради і починає нам читати рішення, яке то там про те, що тут не дозволяється, що це заборонено. І ми як-то увага відволіклися, підійшли до цього чиновника і слухаємо там, щось з ним дебатіруємо. І тут в цей момент чоловік 30-40 таких бойців, молодих таких тренованих хлопців, набігають з усіх сторін, от прямо сюди. І починають палками бити ці намети, ламати, перекидати столи. Тоді Сергію зламали ногу. Він тривалий час лікувався, а народного обурення було не зупинити. Майдани збиралися у багатьох містах країни. Найбільш масштабним народний супротив був у столиці. Людей спочатку обурило не підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Переломним стало 30 листопада, коли вночі на Майдані Незалежності силовики побили молодь. Тоді акція з проєвропейської перетворилася на антирадянську. Урядову. Це була цинічна провокація. Я думаю, що це зроблено було навмисно для того, щоб запалити людей. Журналістка та волонтерка Марина Давидова була учасницею обох майданів – Київського та Дніпровського – події тих днів на її світлинах. Через мене передавалися гроші на Київський майдан. Я приїздила, так, я фотографувала, я знімала. Це були фоторепортажі, але сказати, що я туди їздила виключно як журналістка, ну, звісно, не можна. Всі роблять спільну справу. На Маринених фото є і Сергій Нігоян. Згадує, був досить активним і балакучим. Ми з ним тоді довго дуже спілкувалися, і він такий, а дай я встану, ти сфоткаєш. Я ж кажу, ну, давай. Про те, що боротьба за демократичні цінності не дається легко, знає Ніна Єлоєва. Вона брала участь в Помаранчевій революції у 2004-му і події 2013-го не залишила поза увагою. Запам'ятались трагічні події, звісно, які були 26 січня, коли у нас був дуже багатолюдний майдан, це була неділя, і коли дуже жорстоко били учасників майдану, в основному хлопців молодих.
От, ми потім цих хлопців навідували в лікарні. Найбільше учасників Майдану обурює, що винуватці кривавих сутичок і досі не покарані. Що тоді об'єдналися та відстоювали гідність, свободу та європейські цінності, ніхто не шкодує. Кажуть, небайдужих серед українців небагато, але саме від них залежить доля країни. І саме вони першими беруть на себе удар. Так було у 2004-му, так відбулося і у 2013-му. І кажуть, так буде завжди, поки країна потребуватиме підтримки. Ні краплини не розчаровані. В нас те, що ми зараз можемо засвідчити на 100%, в нас демократична країна. Розчарування немає, тому що все рівно нам своє робить. А що, як, зупиниться на цьому, що є? Ні. Ми продовжуємо, я маю на увазі ті люди, які були на майданах наших. Майдани будуть до тих пір, поки ми не досягнемо своєї мети. Для наших дітей, для нашої країни краще майбутнє. Юлія Демченко, Василь Самовар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Дерева пам'яті. У Дніпрі до Дня Гідності та Свободи висадили 40 дубів та кленів на честь загиблих бійців АТО. До акції долучилися члени громадської організації, військові, ветерани та родичі загиблих захисників. Нові саджанці з'явилися на набережній Заводській біля стели паланки «Новий Кодак». У Дніпрі до Дня Гідності та Свободи створили алею пам'яті на честь загиблих бійців АТО. На набережну Заводську разом з чоловіком прийшла і пані Ольга, щоб увіковічити пам'ять про пасенка. 12 серпня 2014 року син мого чоловіка пішов добровольцем у правий сектор. Він пішов 9-го, а 12-го він загинув. Тобто загинув він при таких обставинах, коли автобус віз на обмін полонених сепаратистів на наших хлопців. І цей час на блокпості під Мар'їнкою їхній автобус був розстріляний. Дерева на честь загиблих воїнів посадили військовослужбовці, ветерани, члени громадської організації та родичі бійців, які не повернулися зі сходу. Присоединився до цієї акції, тому що це є пам'ять наших побратимів. Ми їх будемо пам'ятати і будуть напоминати, коли ми будемо тут приїжджати. Місце, де нині посадили саджанці, символічне. Адже у 17 столітті тут було новокадетське козацьке укріплення. Ця алея була започаткована 2 роки тому на честь загиблих Новокадетського району. На жаль, за ці майже 7 років їх 47 у нашому районі. Дерева будуть радувати наше око, будуть цвісти, будуть квітнути. Будуть опадати листям, також радувати нас. І буде пам'ять про людей, які віддали життя за те, щоб життя тривало. З початку бойових дій на Донбасі загинуло понад 600 бійців із Дніпропетровщини. Тепер у Дніпрі про них нагадуватиме алеї 40 дубів та кленів. Марія Требушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». В середу 25 листопада у Дніпрі лунатимуть сирени, їх увімкнуть о 13:55 на кілька хвилин. Тривога навчальна, так перевірятимуть систему централізованого оповіщення, повідомили в департаменті громадського порядку та цивільного захисту Дніпровської міськради. За допомогою сигналу «Увага всім» мешканця повідомлять про надзвичайну ситуацію, почувши його, слід увімкнути радіоприймач або телевізор і прослухати повідомлення. Далі діяти за інструкціями, без паніки й метушні. Систему центрального оповіщення перевіряють кілька разів на рік, аби пересвідчитися, що вона справна. Запорожці рулять. У Дніпрі пройшов незвичайний автопробіг. Вулицями міста проїхали кілька десятків машин з минулого. Таким чином, місцеві автолюбителі відсвяткували 60-й ювілей від дня випуску першої моделі ЗАЗ. Стартував ретро-пробіг на фестивальному причалі, а фінішувала колоритна колона біля пам'ятника Слави. Разом з автомобілістами Дніпром проїхався і наш В'ячеслав Куліш. Двадцятирічний Ярослав Прокоф'єв намагається завести свою машину. У нього ЗАЗ-965, по-простому горбатий запорожець. Хлопець розповідає, ретро-машинами захоплюється давно. Каже, ця автівка – ще його дідуся. Рік її випуску – 1964. Машина тут не стандартного внешнього виду, тобто трохи переділена. Зробив йому дідусь ще в 2001 році.
Где-то год заняла реставрация, плюс небольшие доработки. Вот. Ну и плюс сейчас еще потратили там время, чтобы привести ее в нормальное техническое состояние, потому что машина стояла долго. А це класична модель ЗАЗ-968-1965 року випуску. З боків у машина у круглості, тому цю модель запорожця по-іншому ще називають вухатий. Володар автівки 60-річний Станіслав Новосадський. Автолюбитель каже, цей запорожець – його перша машина, і він не може з нею розпрощатися. Модель же ЗАЗ-968 вже восьмий, так сказати, 30 лошадиних сіл. В народі називалася 30, шасі 30-ка. Ну, проходимость ее хорошая, по песку идет хорошо, все. Ну, силы маловато у нее. А так машина хорошая. Старий автобус, карета швидкої допомоги, ГАЗ-24 «Волга» і «Запорожець». Таке враження, немов перенісся у 70-ті роки минулого століття. Але це лише учасники ретро-автопробігу. Так дніпровські автолюбителі вирішили відсвяткувати 60-й день народження «Запорожця». 22 листопада – річниця випуску першої моделі ЗАЗ. У нас в музеї проходить виставка «Перспектива». Вона посвячена німецькій автопром на дорогах міра і як створювався автомобіль «Запорожець». Тобто ви зараз ви эти две модели ЗАЗ-966 и Горбаты. То есть в нашем музее мы рассказываем о том, что корни этой модели лежат в изучении немецких образцов техники. Із гучними сиренами та під захоплюючими поглядами городян колона ретромашин проїхалася Дніпром. Автопробіг стартував на фестивальному причалі. Далі учасники побували на набережній, селянському звозі, вулиці Гагаріна, а фінішували автомобілісти біля пам'ятника слави. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому випуск завершений. Читайте матеріали наших журналістів на сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію за номером 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим і до зустрічі у ефірі.